Сура шоста, Аль Анам, худоба, Ім'ям Аллаха, милостивого, милосердного. Скажи, приходьте, я прочитаю вам про те, що заборонив вам Господь ваш. Нікого не вважайте рівним йому, як найкраще ставтеся до батьків. Не вбивайте дітей своїх, боячись бідності, адже ми наділяємо і вас, і їх. Не наближайтеся до огидних учинків, явних і прихованих, не вбивайте душі, вбивства якої заборонив Аллах, якщо не маєте права на те. Він заповів вам це, можливо, ви зрозумієте, і не наближайтеся до майна сироти, хіба для його ж блага, поки не досягне він зрілості. Наповнити міру і вагу справедливо, ми не вимагаємо від людини понад її можливості. І коли ви щось говорите, будьте справедливі, навіть якщо йдеться про вашого родича, виконуйте завіт Аллаха, він заповів вам це. Можливо, ви зрозумієте. Такий мій прямий шлях. Тож ідіть ним, але не йдіть іншими дорогами, які зіб'ють вас із шляху Його. Він заповів вам це, можливо, ви будете богоязливими. Сура 19 Мар'ям Ім'ям Аллаха, милостового, милосердного. І згадай у писанні Мар'ям, коли вона віддалилася від своїх ридних і місце східне і сховалася від них за завісою. І ми послали до неї нашого Духа, який уподібнився статному чоловікові. Вона сказала, воістину шукаю милостивого захисту від тебе, хіба що ти богобоязливий? Він відповів: воістину, я тільки посланець Господа Твого і маю дарувати тобі причистого хлопчика. Вона сказала, як може бути в мене хлопчик, коли жоден чоловік не торкався мене? І не була я блудницею. Він сказав так станеться, бо сказав ти Господь твій. Тож вона завагітніла і віддалилася в місце далеке. Підійшла з пологовими муками до стовбура пальми і сказала Як би я хотіла вмерти раніше і бути назавжди забутою, і вигукнув з під неї Іса, Не журись, Господь створив біля тебе струмок. Нахили до себе стовбур пальми, і з трусони на тебе посипляться свіжі фініки, їж, пий та заспокойся. Вона прийшла до своїх рідних, несучи його, сказали ті О Мар'ям, ти зробила жахливу річ. Та вона сказала на Ісу вони запитали, як ми можемо говорити з ним, коли він немовля. Він сказав: воїстину, я раб Аллаха, він дарував мені Писання і зробив мене пророком, він зробив мене благословенним усюди, де б я не був зобов'язав бути шанобливим до матері моєї і не зробив мене зверхнім. Мир мені в день мого народження, у день моєї смерті, та в день, коли я воскресну до життя.